Так, друзі, зараз же ж сезон обрізки. Дивіться, яка в мене штука є прикольна. Акумуляторний секатор від Warcraft. Ви думаєте, це показує рівень зарядки акумуляторної батареї? Ні, насправді це регулювання по ширині відкриття оцих лез. Зараз вони ось так відкриваються. Якщо натиснути сюди, відкривається вже більше. Якщо ще раз натиснути сюди, це буде максимальне розкриття. Ви тільки погляньте, як вони прикольно працюють. Давайте спробуємо щось товстіше, наприклад, ось цю. Взагалі без проблем. І що прикольно, що вони працюють за один раз, а не як храповий механізм. Все відрізано. І при цьому чистий зріз.